Вам до 35 років і ви мрієте стати поліцейським? Шанси є. У поліції Закарпаття триває конкурс на вакантні посади. В категорії слідчих 5 посад, дільничних офіцерів поліції 5 посад, середній надсклад превенції 5 посад і 10 посад поліцейських ізоляторів тимчасового тримання в територіальних підрозділах. Основні вимоги до кандидатів на участь у конкурсі і потрапляння на роботу у поліції передбачені статтею 49 Закону України про національну поліцію. Це громадяни України, які досягли 18-річного віку і володіють українською мовою. Для початку ті, хто хоче взяти участь у конкурсі, повинні надати стандартний набір документів. Далі чекають відбіркові етапи. Тестування, зокрема, перевірятимуть знання нормативної бази, знання Конституції, Закону про національну поліцію, запобігання корупції. Згодом чекає співбесіда, ну і, звичайно, тести із фізичної підготовки. Усі, хто пройде етапи відбору, направляють на навчання. На роботу приймають не тільки майбутніх слідчих. Конкурс на вакантні посади відкритий і до поліції охорони. На даний момент у нас проблематичне питання то в Мукачівському міжрайонному відділенні поліції, там є до 16% майже ще вакантних посад, то у нас поліцейські посади. На даний момент йде конкурс, він завершується до 26 числа, і ще можна подати ще заявки для участі у конкурсі. Також у нас ведеться постійний набор як до цивільного персоналу, тобто то посади, посади в нас це чергові чергових пультів. Поліцейські охорони звертають увагу молодих громадян, які з тих чи інших причин не завершили навчання у вищих навчальних закладах. Усі, кому виповнилося 18, мають змогу протягом 4 місяців пройти відповідне навчання у Рівненському училищі поліції охорони за рахунок управління. Майбутній кандидат буде працювати, наприклад, в місті Мукачево. Ні, він може працювати ще по мірі можливості, ще або ближче до місця проживання, то, наприклад, ще місто Тячево або місто Рахово, ще тобто. Горизонт такий об'ємний, що. Так що ласкаво просимо від цих же бажаючих, хто виявив бажання, зареєструватися на сайті Національної поліції України. Що ж стосується заробітної плати, поліцейські обіцяють слідчим від 10 тисяч, дільничим офіцерам від 9, молодший склад поліцейських від 8 тисяч гривень.